до мене в черговий раз звертається наша організація громадська 360 з камерами. Вони мені заважають працювати. Ви можете направити мені наряд міліції? Будь ласка. Працюєте в селищі Раді? Так? Так. А ким ви працюєте? На якій посаді? Інспектором по благоустрою. Так? Боже, вас опять оставили? А що ж ви зробили для селища? Вам що не сподобалось? Мені не сподобалось? Ну ти що прибрали посаду заступника? Так. А чому її прибрали? Ну не знаю, це рідніше. Ну це ж ви пролобіювали, щоб її прибрали. Тобто зараз заступник не потрібен. Чи інший заступник, крім вас, не вигідний нашому очільнику? Значить, далі я коментарів вам не даю. Не дасте? Ні. Що це за посада? Ви можете сказати, що входить в ваші обов'язки? До голови. Які входять обов'язки запити за вашу посаду? Ви отримуєте кошти з якого бюджету? Ви заробітню плату звідки отримуєте? Всі питання до голови. Заробітню плату ви звідки отримуєте? Ти взагалі чуєш мене? Я вас запитую. Я не ти, а ви. Я вас запитую. Звідки заробітню плату отримуєте? Богдан Іванович, звідки отримуєте заробітню плату? Я ще не отримую. Ну якщо ви відмовляєтесь від коментаря, то ви ж не праві, оскільки ви отримуєте заробітну плату від державного бюджету, правильно? Значить, чітко, ясно вам кажу, більше коментарів. З державного бюджету отримуєте? Ну, що входить в ваші обов'язки на цю посаду? Можете сказати? На сайті там є. Та нічого там немає. Ну скажіть, будь ласка, що входить в ваші обов'язки? На сайті все. Що входить в ваші обов'язки? Ви що, не знаєте, що входить в ваші обов'язки? Що ви не можете? Ви не глухий. А як взагалі відбувався набір на новостворену посаду? Як вона називається, будь ласка, якщо можете повторити? Це не набір. По благоустрою. Це були зміни до штатного розпису. Добре, але ж цієї посади не було? Так, цієї посади не було. Вона була призначена на сесії? Так. А як взагалі повинен був проводитися конкурс на дану посаду? Ні, на цю посаду не потрібно конкурсу. На цю посаду призначає голова? Так. Призначає? Подає? Ми вносимо до штатного розпису, а потім голова приймає. Це не є службовець. А вносить до штатного розпису хто? Рада? Сесія. Сесія вносить за поданням селищного голови? Так. Ні, селищний голова обговорив це питання на загальних зборах перед сесією. Депутати підтримали. Так. А скільки депутатів підтримало? Взагалі скільки? Ну, на самих зборах підтримало 7 чоловік було присутньо депутатів. Підтримало? А депутатів взагалі скільки? Депутатів 20. 20, тобто меншість підтримав. Ні, ну це ж попередні збори були, загальні, попередні перед сесією. Ну, на сесії проголосували. А що, не знайшлося іншої кандидатури не було? Чи як? Чи це саме важливо, що був Семків Богдан Іванович взагалі при якоїсь посаді? Чому саме так? Вас не було запитань зі сторони депутатського складу стосовно, чому саме знову Семків Богдан Іванович? Оскільки це виглядає саме так. В нього граничний вік був, відповідно до законодавства, він не мав права знаходитися на даній посаді. 3 роки. Він знаходився на даній посаді. Потім керівництво селищної ради зрозуміло, що вийшов промах по законодавству. Вони дуже швидко провели сесію, скасували дану посаду. Звільнився Богдан Іванович за власне бажання, тобто його навіть не звільнено було, а він звільнився за власне бажання. Потім призначена нова посада, на яку знову його прийняли. Ну, я думаю, вам це не здається дивним? Ну, я думаю, якщо заступник займався технічними питаннями, наприклад, то це
нема нічого в цьому такого поганого, що він буде виконувати обов'язки інспектора з благоустрою і, крім того, займатися там проєктами, там іншими справами. А що входить в його обов'язки? Я не знаю. Я не знаю. У мене немає, у вас немає якось... У мене посадової інструкції немає. Так, зі мною поспілкуйтесь. Скажіть, чим обумовлена необхідність призначення Богдана Семківа Івановича знову на посаду, хто він там, у комунальному підприємстві, так його призначили, чи де? Ну, інспектором по благоустрою. Чим обумовлена така необхідність? Чому... Просто багато. Так ви відповідь дасте? Я не буду давати відповідь. Не буду давати. Чому? Ну не хочу, все не. А чому не будете давати? Навіщо так? Як це? Навіщо була знову створена така посада? Тобто скасований заступник. Тобто вам заступник уже не потрібен, чи вам не потрібен саме не Семків? І чому не знайшлося більш молодої людини і не було проведено конкурс на дану посаду? На 3-400 ніхто не хоче йти на роботу. Ну а ви запитали у людей? А чому Богдан Іванович так іде досить жваво на 3-400? А перед цим працював скільки в нього? В середньому заробітна плата Семки Богдана Івановича складала 12-15 тисяч гривень. З усіма надбавками, премії. Ви заважаєте. Михайло Тимофійович, просто дайте відповідь. Ви мені надоїли. Дайте відповідь просто, будь ласка. Чому у вас така прив'язаність до Семки? До Богдана Івановича. Всі проти того, щоб він був на посаді. Люди проти. Де ти люди, що всі проти? Навіть Баутіна стоїть, каже, вона проти. Що значить навіть Баутіна? Баутіна заслужена людина. Так правильно. Так чому ви не прислухаєтесь? Вона проти. Вона дуже здивована, що дана посада була знову. Он, бачите? Бачите, вона от каже, що вона проти. Вона залишається. І тим більше, дивіться, з 20 депутатів 7 лише підтримало дану пропозицію. Скільки? З 27. От нам сказав секретар, у нас є коментар секретаря. Ну, я щось подивлюсь. З 27 лише підтримало. Це мається на увазі на зборах. Та це зрозуміло. Так ми це розуміємо, ми це розуміємо. Але ж все одно. З 27, тобто все одно, щоб не було більшості. Чому ви до людей? Ні, так ви дайте відповідь. Ви ж ви нас, міліції. Так дайте відповідь, будь ласка, на питання. Ти надає мені, розумієш? Чому? Чим? Я виконую свої... Які ти своїм виконуєш? Президента на 3 чоловіка президента? З буквом 3? У вас є повноваження на це? Є, звісно, що є. Ми громадська організація, як це? У нас є повноваження. У вас є повноваження. А у вас є повноваження нас обороняти і визивати наряд міліції? Ви розумієте, що ви будете порушувати закон про громадські об'єднання? Ні, та ви можете викликати нашу діяльність. А подожди. Ми громадське об'єднання. Ну і так що? Я вам завжди. А ви читали закон про громадське об'єднання? Читав, так що ж? Ну, так ви кажете, що ви збираєтесь наряд міліції. Та подожди, хай визиває. Ви можете викликати поліцію. Та ти не тикай, хай він визиває. Ти мені хай визиває. Ти мені внук. Визивайте, визивайте поліцію. Я вам не тикав. Я вам ти не казав. Я сказав, хай визиває. А де тут ти? Де тут слово ти? Дайте відповідь, будь ласка, на питання, в чому така нагальна необхідність присутності Богдана Семківа Івановича в селищній раді на посаді? Знову. Я не розумію. Саме Семків Богдан Іванович. Чого ви пристали до Богдана? Ми не розуміємо, що ви не можете дати відповідь чого на це питання. Чому ви пристали до Богдана Івановича, що така Богдан Іванович не знає? Тому що всі проти того, щоб він тут знаходився. Громада проти. Де вони? Де? Ви хочете, щоб тут стояла громада? Ви хочете, щоб тут стояла громада? Та хай приходять, ради Бога. Оце ви так, отак ви до своїх виборців, отак ви до своїх громад. Три чоловіка з 360 ще розказував, скільки було заложено фундаменту в роботі. 5-4 дороги. Я вам навіть надав запит, ви на нього ніякі не дали відповідь. Як це, Юра? Я вам дав запит стосовно того, що ви надали звіт Богдана Івановича. Звіт Богдана Івановича. Ні, подожди. Ви мені його обіцяли. Слушай, ми подожди, подожди. Ви, хто ви, що я маю робити, що Богдан Іванович, що можу запитати? Громадська організація. У нас є коментар, якому ви нам пообіцяли, привселюдно ви сказали, що ви нам надасте розписаний звіт, якщо ми надамо вам запит. Я тобі прошу, напиши письмово звіт, де письмово звернення? Я тобі його дам. То ви кажете, якщо ми подамо офіційно до вас звернення, ви нам розпишете, що він зробив, всі його, всю його роботу. Вся робота, його, моя селищної ради. Ні, ми його саме. Його особисто. Саме його особисто. А як можна розділити його роботу, мою роботу? Ну як це, оскільки людина робила, вона що? Ну як це? То як це? Вона що ж робила? Ну що вона робила? От потрібно розписати його обов'язки, що саме він зробив. Його обов'язки є должностна інструкція. Ні, так що він зробив? Правильно, що він зробив? Що він зробив саме за ці роки? Він сам особисто, що робила селищна рада? Ми вам цей запит ще направили. Я пояснюю. Коли Богдан Іванович звільнився, я йому сказав, Богдан Іванович, давай ми подивимося той перелік робіт, що ми робили на протязі цього дня. Він каже, я робити не буду, я звільняюся. Тому я вам дав відповідь, що він працював згідно
поштовхного розкладу згідно податкової інструкції його по тобто звіт ви не надали. Ви нам обіцяли дати звіт. Ще раз пояснюю. Ну я звіт, мені треба сидіти і займатися. Вибачте, Бог я знаю, чим все ж. Ми вас просили просто усно дати коментар. Ви сказали, я усно давати не буду, я дам письмово. Ми сказали, добре, що для цього потрібно зробити. Ми спокійно до вас зверталися. Ви сказали, дайте мені запит. Я сказав, ну якби як це нема ще такого витяга офіційного. І ми вам надали запит. Богдан Іванович уже був поза штатом. Я не можу це відказати. Ну ви розумієте, що я не можу як людина поза штатом за його заставити. Так ви обіцяли. Що я можу сказати? Улиця Франко, улиця Амосова, скважини. А це не відноситься до загальнодержавних проєктів? При чому тут? Ну хто це? Треба було цьому роботі робити робити. Їздить в Білу Церкву, узгоджувати це все. Як це? Проєкти? Ну, ні, ну дивіться. Ви, навірно, дуже далекі люди. Все, я замовляю. Ні, ми не далекі. Я не буду так з вами спілкуватися. Це ж якраз і є робота. Оце є робота. Оце є робота. Їздить подавати замовлення. Він же ж проєкти не робив? Ну треба цю роботу, треба це зробити. Яку роботу? Яку? Спілкуватися замовлення. Андрій, все, прекращаємо. Я сказав, з підрядником поспілкуватися. З підрядником поспілкуватися. Ви чуєте мене чи ні? Ви розумієте, що це... А дивіться, добре, але ж це одна зустріч. Добре, домовились, одна зустріч проведена. Скільки проєктів було зроблено, Богдане Івановичу? На 464 тисячі гривень скільки було подано проєктів і реалізовано підрядними компаніями, які супроводив Богдан Іванович? Давайте так. Ви ж просто зараз за проєкти кажете. Кількість. 10, 20, 30, 100. І які з них реалізувалися? Чи були просто використані бюджетні кошти нераціонально? Селищний голова Клавдія Тарасова. До мене в черговий раз звертається наша організація громадська 360 з камерами. Вони мені заважають працювати. Ви можете направити мені наряд міліції? Будь ласка. А як ми саме заважаємо? Яке треба зробити повідомлення? Давайте, приїжджайте, ми і вас познімаємо. Буде цікаво, як ви складаєте акт правопорушення про ложний виклик. Сергій, я просто не знаю, ну немає сили, розумієте? Вони мене вже своєю камерами з телефону... Чому була скасована саме посада заступника? Якщо ви потребуєте, давайте так відверто, ви літня людина, окей, у вас вже енергійність не та. Ви берете спочатку своєї каденції стару також само людину літню, яка теж вам повинна бути заступником. Чому ви, після того, як уже вийшов його граничний срок, не залишили дану посаду і не взяли... Я не почекайте, депутати не але ж за вашим поданням, оскільки я секретар чому сказав. Моїм поданням? Секретар сказав на цей коментар, що за вашим поданням була скасована дана посада. Рекомендація депутатського корпусу, коли обговорювали це питання на сесії, так чи ні? За вашим поданням. Ні, ну була розмова, але ж депутати прислухалися до ваших рекомендацій. У нас є коментар, почекайте. Ну це вже тиск. Оце вже зараз виявляється тиск. Отак і тисне селищний голова на адміністративний ресурс. Що там написано? Там покажи, де там голосування депутатів. Я вас друкую. Ну так ну друкуй, дай хай подивляться, хто там за кого голосував, хто що хотіли, хто як бачив. Ні, так голосували так, він же ж каже, що подання. Було подання вам. Ви запропонували дану посаду. Граничний термін 65 років. Давайте так, так добре, що граничний термін, дивіться, заступник. Тобто він виконує досить багато обов'язків, як ви кажете, що Богдан Іванович зробив досить багато роботи. Чому після того, як він досяг граничного віку, ви цю посаду не залишили, оскільки вона вам 5 років потрібна була, зараз вона вам уже не потрібна. Чомусь? І чому ви не взяли просто молоду людину? Ще раз тобі вже який раз я повторюю. На 3400 на зарплату. Ти прийдеш на 3400? Богдан Іванович знаходився на посаді заступника голови по виконавчій роботі. Правильно? Да. Він отримав не 3400, 12-15 тисяч. Подожди. Я вам ще там раз кажу. Ранг, по НАЗК. По НАЗК 12. Ну то це вже не 3400 в будь-якому випадку. Це не 3400. 12-15 тисяч. Ставку я говорю про ставку. Я вам ще раз кажу. Він отримав по факту 12-14 тисяч. Розумієте? До побачення, Михайло Івановичу, можна зробити лише один висновок. Те, що дана посада лише була створена для того, щоб взяти саме на роботу Семківа Богдана Івановича. Потім, повторно, її взяли, просто скасували, ні, щоб донести людям, що дійсно людина хоче працювати і робити щось для селища, да взяти якогось молодого, компетентного працівника, який би на дані кошти міг зробити щось чи допомогти для реалізації тих чи інших поставлених цілей. Але ж ні, її знову, за поданням же ж знову,
було скасовано за поданням кого? Нашого селищного голови Скіби Михайла Тимофійовича. Було скасовано дану посаду на сесії. І знову ж було за поданням Михайла Тимофійовича призначено нову посаду. Та, яка не зобов'язує граничного віку, просто як посаду звичайного працівника селищної ради, розумієте? Яка по благоустрою. Добре, але її було створено спеціально для Семків Богдана Івановича. Але ми в цьому ще дізнаємось, наскільки він також підходить по цьому віку. Але ж, наскільки цинічно селищна рада працює, тобто вони постійно в договорниках, оце це всі, постійно роблять якісь... Добрий день, домовленості серед депутатів, і як ви бачили самі на очі, як тільки що селищний голова давив на свого секретаря, і відповідно він так же само давить на всіх своїх учасників селищної ради, саме селищної ради депутатів. І виходить так, що вони мають якісь корисні мотиви, оскільки він щось їм обіцяє за те, що вони проголосують. Оскільки, ну, раціональності утримання такої людини, її просто немає. Вона не існує, раціональність утримання даної похилого віку людини. Я не знаю, виставки робить самі, емоції просто переповнюють, і це просто жах. І он ліс вижу. До побачення. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо їх далі щемити. Амінь.